Доброго дня, шановні підписники та випадкові глядачі! Сьогодні у нас чергова розпаковка лото, купленого на аукціоні Віоліті. Давайте разом подивимося, що тут. Так, як бачимо, тут у нас срібна інвестиційна монета 30 років незалежності України. Після того, як звичайно, з нікелю попала в десятку найкращих монет світу, то і ця срібна почала непогано зростати в ціні останнім часом. Тираж її складає 15 тисяч, вага 1 унція 999 проби. Кого ще немає в колекції, рекомендую придбати. На цьому завершуємо наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це буде Україна.